Привіт, ми з України. З вами Олександр Вельмошко, канал Одеса і Транспорт. І зараз ми з Мурчиком аналізуємо ситуацію у Чорному морі, судноплавство в Одесі та дії флоту Росії 2 вересня. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Сьогодні, 2 вересня, з портів Одеської області вийшли в море ще 6 торгівельних суден, навантажених зерном та олією. Таким чином, загалом з портів Одеса, Чорноморськ та Південний за трохи більше місяця дії зернового коридору вийшли в море вже 68 торгівельних суден, на яких вивезено вже більш як 1,7 мільйона тонн сільськогосподарських вантажів. Деякі судна заходять до наших портів вже не в перший раз. Одночасно протягом серпня з дунайських портів, в першу чергу з портів Рені та Ізмаїл, експортували 1,6 мільйона тонн агропродукції. Це трохи менше, ніж через великі чорноморські порти. У протоці Босфор вчора сів на мілину балкар «Леді Зенма», який нещодавно вийшов в море з порту Чорноморськ. Сьогодні його зняли з мілини, але на декілька годин рух великих суден через протоку Босфор був призупинений. У Чорному морі продовжує перебувати оперативне з'єднання російського флоту, ядро якого складають два надводні кораблі з загальним залпом у 16 крилатих ракет «Калібр». Тепер трохи про різну движуху у Чорноморському флоті РФ. 29 серпня зайшов у Севастополь ракетний корвет «Інгушетія» типу «Буян-М». Ось фото. Сьогодні, 2 вересня, вийшов у море патрульний корвет «Василій Биков» типу 22-160, який займається патрулюванням акваторії зовнішнього рейду Севастополя. Ось відносно свіжий знімок бухти Голландія у Севастополі від 30 серпня. Видно, як з одного боку вантажить на якийсь балкер вкрадене українське зерно, а з іншого боку стоять пришвартовані кормою до причалу обидва нові фрегати типу 11-356 «Адмірал Макаров» та «Адмірал Ессен», а також обидва старі фрегати «Ладний» та «Петлівий», які вже декілька місяців не виходять у море. Раніше саме ці два старі фрегати декілька разів було видно в Одесі неозброєним оком у морі. Росіяни застосовували їх як приманку для виявлення позицій українських ракет та берегової артилерії у березні 2022 року і підходили дуже близько до узбережжя Одеської області. Зараз же навіть найновіші російські кораблі не відходять далеко від берегу окупованого Криму. Тому що як тільки російські кораблі вийдуть за межі дальності своїх берегових комплексів ППО, то їх відразу вразять українські ракети. А єдиним російським кораблем у Чорному морі, який мав системи ППО та радіолокатори великого радіусу дії, був крейсер «Москва», який зараз лежить на дні після того, як його протиповітряна оборона просто не помітила українські ракети «Нептуна». На інших кораблях російського флоту у Чорному морі зенітно-ракетні комплекси середньої дальності дії «Штіль» є лише на двох більш нових фрегатах, про які я вже казав. А на всіх інших кораблях стоять або відверто застарілі комплекси, або дуже слабкі переносні ЗРК малого радіусу дії. І тому майже весь сучасний Чорноморський флот Росії зовсім не може захиститися від будь-яких повітряних атак чи ракетних ударів. Загалом це означає повну безпорадність Чорноморського російського флоту у морських операціях та можливість його використання лише для однієї функції – ракетних обстрілів Одеси та інших міст України з акваторії біля південного берегу Криму в районі Фіоленту, Балаклави чи Форосу. Але декілька випадків бавовни за останні дні на Фіоленті можуть свідчити про те, що навіть води біля південного берегу Криму перестають бути безпечними для флоту Росії. На цьому у нас зараз всі морські новини. Допомогти нашому каналу можна трьома способами: або перерахувавши гроші на нашу банківську картку, або оформивши спонсорство на YouTube, або за допомогою сервісу Patreon. Половину зібраних нами разом коштів ми відправляємо на закупівлю озброєння для армії України. З вами був Олександр Вельмошко, з вами був Мурчик. До побачення, слава Україні!